У серці людини часто живе страх. Страх втратити те, що маєш, страх, що принизять, страх, що залишишся без тих, кого любиш. Ми звикли жити в цьому страху. Думаємо, от є причина – подія, людина, ситуація. Але причина не зовні, а всередині. Страх не вирішує проблем, а лише виснажує. Насправді, страх – це лише думка. Думка про майбутнє, яке ще не сталося. Це фантазія, але вона тримає нас, мов кайдани. Подивись на це чесно. Коли ти усвідомлюєш, що головна причина страху – це твоє уявлення, з'являється шанс. Шанс жити без страху, без цього фону тривоги. Вільно. Бо життя не там, де страшно, а там, де ти справжній. Подумай про це.